Тернополянка Галина Далявська впродовж майже 20 років на громадських засадах виконувала функції соціального працівника. Зараз вона на пенсії, живе сама і потребує соціальної підтримки. У нас рада була, ми там кожен день приходили, нам давали завдання, ходили і по організаціях, і тут, що допомагала. Я прийшла сьогодні в соціальний, на харчування. Гарний борщ варили, люкс борщ був, друге було, все було люкс. А потім нам подарок давав, священник у нас був, гарно привітав. 5 років за допомогою до центру звертається тернополянка Марія Макар. Я прошлий рік приходила сюди на це свято, і на той рік теж мене запросили. От подаруночку мене угостили, борщем смачним, кашею, привітали нас всі. Віталій Хоркавий, керівник Тернопільського центру соціального обслуговування, розповів, подарунки придбали за кошти благодійного рахунку їхнього центру. На них витратили 2700 гривень. Традиційно до Дня Святого Миколая ми запрошуємо до нас наших відвідувачів, наших підопічних, щоб цей День Святого Миколая провести разом. Сьогодні в нас на концерті було близько 50 чоловік запрошених. От, і паралельно в нас проходило ще захід в столові. В нас є благодійна столова, де також було близько 30 чоловік, яким були вручені подарки. Це якраз були ті верства населення незахищених людей, які не мають можливості десь повністю себе забезпечити. Вони до нас приходять харчуватися щоденно. На жаль, зараз через погодні умови, особливо старшим людям, важко виходити на вулиці. От, у нас є соціальні робітники, які приносять їм додому цю їжу. І сьогодні подарунки оці якраз були їм передані, щоб їм принесли якусь цю частинку свята. Потім роздрукуємо всі фотографії. Ми завжди задоволені, що для нас цей наш терцентр влаштовує зустрічі з добрими, гарними людьми, з поетесами. Ми тут збираємося, спілкуємося, і нам дуже добре. Тому що сидіти в самоті дуже сьогодні скучно. Треба йти серед людей. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини.